Пан Денисе, ну не з приємних, звісно, новин, як завжди розпочинаємо нашу розмову. Дуже хочеться, щоб ми вже нарешті поговорили про українську перемогу, але поки говоримо про те, як країна б'ється. І, власне, нам доводиться протистояти серйозному, направду, ворогу, тому що ну, вони наскільки нечесно себе поводять, тому що бачимо, що відбулося у Харкові і цієї ночі. Дуже точково вони сьогодні прицільно вдарили перший раз, а потім другий раз по житловому будинку. Загинули рятувальники, які приїхали рятувати людей. Але я про інше. Я про те, що було на написах на тих шахедах. Вони там пишуть про те, що не братія, і про те, що це за Крокус Сіті Холл. Ну, зовсім вже там немає нічого в головах. Ну, по-перше, вони вже приміняли тактику подвійних ударів і наносили повторне враження на об'єкти критичної інфраструктури, по яким вони влучали ще рік тому. Ми це бачили вже не перший раз, тому просто, можливо, якось там наш підзабули це. Для чого це робиться? Тому що збудувати заново об'єкт критичної інфраструктури можливо. Для цього потрібні лише люди з определеними знаннями. От вони вибивають усіх людей з определеними знаннями, які приїжджають ремонтувати ті ж самі ТЕЦи, приїжджають, отримують повторне враження і все, і немає кому вирівнювати ситуацію. Тобто це така терористична тактика, яку вони застосовують. Відносно того, що пишуть вони на своїх гіранях і так далі. Ну, ви розумієте, що зараз є тенденція така, що за Крокус Сіті Холл будуть звинувачити українців. Про це вже заявили представники їхнього слідчого комітету. Вони притягують за уші, не притягуємо. Все це робиться виключно для внутрішнього споживача російського. Це не для українців робиться. Ну, нам по барабану, що вони пишуть на своїх шахедах. Це робиться виключно для них. Ви розумієте, що зараз іде, вже почалась втора фаза війни проти України. Втора фаза, при якій, як то кажуть, зняти маски. Тобто, ну, нарешті ми дочекались того, як коли вони почнуться такі свої маски знімати і про це казати. Їхня православна церква заявила, що це священна війна проти освобождення земель русських. Путін підводить тому, що справа кожного українця, це росіянина, це знищення українців. Тобто вони все підводять під якусь там їхню релігійну, священну, ту поголову війну, яку Путін розпочав. Путін розпочав, але всю російську націю в це втягує. Тому ескалація цього ще буде і буде. От ми повинні це розуміти. Всі, хто в країні зараз живе, повинні це розуміти, що Путін не зупиниться. Його основна мета – це знищення української ідентичності, української нації. Це геноцид. От це слово підібрали не ми. Це слово прописано в кримінальній термінології. Геноцид української нації. Зараз це відбувається. Пане Денисе, ну зараз дуже багато розмов про потенційний наступ на Харків і про те, що Путін носиться з цими планами окупувати, зокрема, сам обласний центр. Ну і, власне, передує тому ось ці обстріли, які фактично стирають з лиця землі саме місто. І мер каже про те, що вся важлива критична інфраструктура в місті вже майже знищена. Водночас офіційні наші структури кажуть про те, що такого ударного угруповання росіян на кордоні для того, щоб атакувати Харків, його немає. І не вистачить їм ні духу, ні сил взяти Харків. Ваші оцінки того, що відбувається, і наскільки потужне запущене те ПСО? Дивіться, я спілкувався з мером міста Харкова. Його думка мені зрозуміла, і ми її розділяємо в цьому напрямку. Харків повинен показати своїм прикладом у сучасній цивілізації, у сучасності, у 21 столітті, що таке автономне енергогенерування. Сучасна війна показала, що генерації, крупновузлові генерації електричства, вони перша очередна ціль для ворога. Все, тобто, ті, що ми звикли бачити, ТЕЦи, там, інші енергогенеруючі, там, ГРЕСи, ГЕСи і так далі, там, енергогенеруючі, окрім атомних електростанцій, тому що все-таки загроза ядерного вибуху існує. Це все перша очередна ціль. Вони знають, де вони розполагаються, у них є ці карти, у них навіть є креслення самих будівель. Вони розуміють, на якому поверсі та за якою товщиною бетону знаходиться та чи іна потужність, тому вони наносять враження, знаючи, куди б'ють. Тому зараз вже існують технології міні-ядерних реакторів, які працюють, які поміщаються у звичайний сарай, видають енергоефективність там до 5-10 мегаватт. Ну, розумієте, що це таке.
Ми з Терехом про це спілкувалися, ми розглядаємо зараз, він розглядає цю ситуацію для Харкова. І повірте мені, якщо Харків це застосує, і дані генерації будуть пристосовані у Харкові, ми покажемо всій планеті, що, в принципі, можна переходити на нову еволюцію енергогенерування. І тоді, як казав Форд, у кожному підвалі повинна своя бути динамомашина, от у кожному, в принципі, місті повинні бути свої такі от міні-станції. Все, тоді ми енергоефективні, у нас нічого неможливо буде зупинити постачання струму в жодному разі. По-друге, угруповання військ. Так, звісно, ми знаємо, що зараз на Забайкалі там у Путіна готуються дивізії, які вони застосують. Особисто я і не хочу тут роздавати якусь там паніку. Я вважаю, що Путін ідіот такий цифровий, йому нравиться всякі дати пристраювати там якимось датам, приручити ті чи інші події. Тому я вважаю, що він все-таки буде до 9 травня намагатися якісь ще там тактичні успіхи своїми резервами отримати. Ну, розумієте, чому. Йому ж треба виступати перед публікою. Його інавгурація. Щось там розказувати. Інавгурація 9 травня, він такі дати любить. Тому я вважаю, що зараз він буде їх застосовувати. Де саме, опять же таки, в мене немає такої інформації, але якщо ми все ж таки будемо якось логічно думати, то я вважаю, що там, де Путін от фейково признав територію частю Російської Федерації, тобто ці от території. Харків під це не попадає. Харків попадає під так звану їхню санітарну зону. Оці от періодичні ситуації з близості нашої не дають про себе знати, Путін про це каже. Ми також, от вам офіційно кажу, підтримуємо поняття санітарна зона, але у глуб Російської Федерації, десь до будівель Білгорода. Ми повинні це зробити. Щоб вона була, да, вона була, між нами повинна ця санітарна зона бути. Але є нюанс, в глиб російської території, а не нашої. А ситуація на напрямку так, Куп'янському? Ситуація на напрямку Куп'янському, розкажіть, яка вона там, чи посилює ворог там свої резерви і намагається якось також тактично покращити там своє становище? Ворог намагається штурмувати нас маленькими групами. Ми відбиваємо всі ці спроби. Зараз, можна сказати, позиційна ситуація знаходиться на Куп'янському напрямку. Окрім того, що ворог масово застосовує КАБи, так вони шмаляють по Куп'янському вузловому, ну, по лівому, по правому берегу шмаляють. Але взяти на сьогоднішній день у нього нічого не вдається, там, окрім якихось, може, там, ну, речь йде про окопах. Окоп туди, окоп сюди. Тобто, якби, позиційна боротьба. Ми Куп'янськ тримаємо. Я вам дякую, надзвичайно, що ви доєдналися, пане Денисе. Спасибі і за те, що ви робите, як завжди, величезна вам подяка. Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки Сухопутних військ Збройних сил України. Дякую.